Про стан справ на ринку праці. Кількість безробітних, на жаль, тільки росте. Ті, кого обрало небо, сьогодні своє 60-річчя визначає Кременчуцький льотний коледж. Про комунальні проблеми кременчужан та шляхи їх вирішення. Мешканці сусідніх садків б'ють на сполох, їх домашню птицю атакують лисиці. Щиро усіх вітаю, як завжди, про головні події з життя нашого міста. Сьогодні у ЗМІ з'явилась інформація про майбутнє скорочення 600 працівників Крюківського вагонобудівного заводу. За повідомленням наших колег, на ринок зайнятості люди рушити мають вже у серпні. У міському ж центрі зайнятості твердять, станом на сьогодні не мають жодного офіційного повідомлення від підприємств міста про майбутнє скорочення. Але і без того ситуація на ринку праці бажає кращого. Нині кількість безробітних на обліку вже перевалила за 4 тисячі. Для розуміння впливу карантину на ринок праці назвемо дві цифри. 1300 – такою була середня кількість безробітних протягом останніх років. 4073 людини втратили робоче місце станом на сьогодні. І це при тому, що наразі про жодні масові скорочення працівників великими підприємствами не йдеться. Із послабленням та настанням літа у центрі зайнятості говорять, ринок праці таки оживає, але дуже поступово. В базі актуальних вакансій на сьогоднішній день около 800. Обновляються вони регулярно. Сказати, що йде дуже масове трудоустройство, не можу, але з наступленням літнього періоду, звісно, оживає сезон сільськогосподарських робіт, будівельні роботи, пользуються спросом повара, потихонечку починають відкриватися заведення питання. Слабо, но тем не менее идет движение. Дорожные работы. Таким чином, сьогодні на п'ятьох безробітних приходиться одна пропозиція робочого місця. Вакансії різні, як і оплата. Найбільше роботодавці готові платити водіям. Водителі на большегрузні автомобілі, перевозка огнеопасних грузів, водителі категорії Е, є бульдозеристи з високими зарплатами 13-15 тисяч. Трактористи. Ну і надактивно сьогодні до центру зайнятості попрямували підприємці, на роботу яких вплинув карантин. Нагадаємо, сьогодні держава їм компенсує 2/3 втраченого заробітку, і кількість людей, яким знадобилась допомога, чимала. Іде дуже велика робота. К нам обратилась на сьогоднішній день, подали документи 1670 роботодателів. В том числе дали возможность и предпринимателям, которые работают сами без наемных работников, тоже получить эту помощь по частковому безработию. Таких обратилось к нам 1300 человек. Но на сегодняшний день помощь по безработице за весь период карантина профинансирована в размере 2 миллиона 904 тысячи гривен. У центрі зайнятості говорять, попри послаблення, сьогодні ще чимало галузей можуть потребувати такого виду компенсацій. Тож, якщо не скористалися, звертайтесь. Є такі види діяльності, як, допустим, парикмахерські, манікюрні, масажні салони, фітнес-центри, стоматологічні частні кабінети, може бути, це туристичні якісь агентства, які можуть використовуватися цією услугою, і я вважаю, що це дуже велика допомога. Пакет документів небольшой, він не складний. Консультації спеціалістів у нас і по телефону, і електронною почтою ми все це збрасуємо. Тобто використовуватися можна в будь-який момент. Карантин ще продлен, тому поки все в силі. Да. На протязі 90 днів, будь ласка, можна звернутися. Що ж до виплат із безробіття, то у центрі зайнятості визнають, затримка була, але на сьогодні питання знято і протягом наступного тижня усі кошти буде виплачено. Ті, кого обрало небо, сьогодні своє 60-річчя відзначає Кременчуцький льотний коледж. Відтак, поблизу нещодавно створеного меморіалу слави вертольотчикам влаштували урочистості та вручили дипломи цьогорічним випускникам. Містян же потішили авіаційним шоу. Бачила те і наша знімальна група. З нагоди 60-ї річниці дня створення та випуску курсантів вишикованих.
свято сьогодні у Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. Саме 1 липня кузня льотних кадрів відзначає свій 60-річний ювілей. За багато років у навчальному закладі підготували понад 60 тисяч спеціалістів для нашої країни та колишнього Радянського Союзу, а також близько 7 тисяч авіаспеціалістів 73 країн світу. У 1980 році чисельність авіапарку складала близько 120 одиниць, а кожен рік випускали 450 курсантів. З часом справи в КЛК почали занепадати. Відтак, минулого року заклад забрали до структури МВС. Гості присутні сьогодні, як один запевняють, цей перехід стане визначальним для навчального закладу. Впевнений у цьому і губернатор Олег Синегубов, який, як виявилось, сам служив у Харкові. З Харківським національним університетом у мене особисто пов'язані роки служби. Я, як і ви, відповідно, служив в ньому. Я знаю, чи цей чудовий колектив, цю чудову матеріальну технічну базу. Я хочу сказати, що у такому форматі вас чекає лише чудове майбутнє. Під свято сьогодні у парку Придніпровський неподалік коледжу відкрили, не без допомоги спонсора, нове місце вшанування – меморіал слави вертольотчикам, тобто вертоліт Мі-2, покрашений у національні кольори. До ювілею приурочили і перший випуск курсантів у складі поліцейського ВНЗ. 176 випускників отримали сьогодні дипломи. З них планують далі працювати у структурі МВС лише 28. Наразі 176 осіб, випускників цього коледжу в цьому році підуть працювати до безпосередньо практичну діяльність, в тому числі до авіаційної складової Міністерства внутрішніх справ України. Відбулися і відповідні польоти, і шість випускників, які провели ознайомчі польоти і мають намір продовжити службу Національної гвардії України. Присутній на урочистостях заступник міністра МВС Сергій Гончаров повідомив про заплановане оновлення авіаційної техніки. Зокрема, обіцяє вертольоти французького виробництва. Хоча точної дати, коли вони таки прибудуть до коледжу, не назвав. На сьогоднішній день два вертольота 125, вони працюють з безпосередньо пілотами Державної прикордонної служби України, оскільки це підрозділ буде безпосередньо оперувати цією технікою. І зараз всі наші дії спрямовані максимально на перепідготовку нашого льотного складу. Наступний етап – це вже підготовка з нуля учнів, студентів коледжу. Але знову ж таки, у нас не є завдання фокусуватися на одному типу гелікоптерів. Наша мета – готувати на максимальну кількість типів техніки і на існуючій системі авіації Мі-2, Мі-8, на вертольоти компанії Airbus. Серед щедрих обіцянок цього дня – не тільки модернізація аеродрому у Кохнівці, а й відновлення аеродрому чи то у Глобино, чи то у Градиську. Наразі відпрацьовується питання щодо отримання відповідного сертифікату для аеродрому, для проведення відповідних польотів вже на базі Кременчуцького льотного коледжу. В суті, вони на завершальному етапі. Потому, витримавши понад годину на пекучому сонці, працівники коледжу отримали від усіх почесних гостей грамоти різного штибу. А очільникам області і міста ректор ХНУС вручив пам'ятні знаки. Вже на сам кінець заходу заповітні дипломи отримали курсанти. Самі ж випускники мріють про небо, але більшість продовжуватиме здобувати освіту. Мені з дитинства хотілося працювати з вертольотами, з любим видом літательної техніки. Тому я пішов в льотний коледж. Мені вже після випуску запропонували працювати в прикордонній службі по своїй спеціальності – експлуатація авіаційних електрифікованих комплексів. Практикою запомнилась? Практика, вона була дуже насичена, особливо на четвертому курсі, дуже цікава вона була. Преподаватели дуже багато своїх історій розказували із житті, своїх ситуацій. У них дуже така була насичена життя, тому, можливо, ми із-за цього там льотний коледж більше полюбили. Та поки що тільки вчитися, тому що там всі пропонують багато чого цікавого, але треба з таким скудним багажом знань поки що. Нужно ще щось узнати новеньке, цікаве. То професія то не із легких. За словами курсантів, навчання в КЛК – це у першу чергу викладачі і історії з їхнього життєвого, а головне – льотного досвіду. Колишні пілоти і справді мають не одне десятиріччя викладацького стажу. В коледжі я відпрацював 51 рік. Якщо людина любить преподавательську роботу,
он все помнит. Это ему нравилось, это его была работа, это его была судьба, это его была его жизнь. А если есть такие, которым не нравится, так ходят лишь бы до зарплаты, тогда понятно. А я любил эту работу очень. Я с удовольствием занимался с курсантами всегда. Так что это была моя жизнь. Вот уже год скучаю без них. Я сам летчик истребительной авиации. И в 69-м году повышенное кровяное давление, я с летной работы ушел. И пришел сюда. У нас пожелать можно очень легко. Дай Бог восстановиться летной работе в колледже, какой она была 20-30 лет назад. Ну і наостанок залишили найцікавіше. Над Дніпром, поблизу набережної, фігури вищого пілотажу на літаку та вертольотах демонстрували випускники коледжу минулих літ. Першим присутніх містян потішив легкий літак з Харкова ХАЗ-30. Потім своєю майстерністю викликав захват пілот-віртуоз військового вертольоту Мі-2. Наступними прилетіли трійка вертольотів Мі-8, переобладнаних для потреб цивільної авіації, наприклад, для гасіння лісових пожеж. З одної з вісімок на острів Фантазія спустились і потім евакуювались двоє військових. У свято ж усім підкорювачам неба бажають одне, аби кількість зльотів співпадала з кількістю посадок. Це наш час. Як інформує Полтавська обласна державна адміністрація, за минулу добу на Полтавщині зафіксовано 5 нових випадків захворювання на коронавірус. Це дані, які мали на ранок 1 липня. І, зокрема, серед них ще двоє людей захворіло і у Кременчуці. Це 60-річна жінка і 30-річний чоловік. Стан їхнього здоров'я лікарі оцінюють як задовільний. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря. Епідеміологи встановлюють коло контактних осіб та можливі шляхи інфікування. Це вже вчора ввечері у Фейсбуці написав мер Малецький. Загалом від ковід одужали вже 270 жителів області, продовжують лікування 36 людей. Від початку карантину у нашій області зафіксували вже 319 випадків захворювання на коронавірус. Ну і дещо з новин оперативних. Кременчуцькі патрульні затримали крадія, жертвою якого стала кременчужанка. Жінка повідомила, що у парку познайомилась із двома чоловіками, а ті викрали у неї мобільний телефон та гроші. Затримати одного із імовірних злочинців вдалося вже невдовзі по вулиці Небесної Сотні. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Маємо інформацію і про дорожню транспортну пригоду із постраждалим. По вулиці 1905 року водійка, керуючи автомобілем «Део», наїхала на працівника теплоенерго. Потерпілого у пригоді працівника комунального підприємства доправили до лікарні. В обставинах ДТП розбираються слідчі. Вже дописувачі однієї з соцмереж нарікають на роботу громадського транспорту. Ось ці світлини тому доказ. Кременчужани, причому мешканці різних частин міста, аби дістатися на роботу, були змушені більше години простояти на зупинках, аби врешті сісти до тролейбусу чи маршрутки. Ну, знову-таки, комунальні проблеми покликали нашу знімальну групу вже на правобережжя. Вчергове можемо згадати, як наш мер обіцяв кременчужанам місто без околиць. Але робити Кременчук таким, скоріше, більше прагнуть самі ж містяни. І не на словах, а на справі. Буквально вибиваючи благоустрій кожного куточка. Цього разу наші журналісти спілкувалися із громадою з вулиці Республіканської, 95. Спершу про безпеку наймолодших мешканців та їх батьків. Про стан гойдолок на тутешньому дитячому майданчику громада з вулиці Республіканської, 95, вже навіть не говорить. Розуміючи, що чекати на нові можна довго, своїми силами намагаються хоч якось зберегти
Ціни хай і бідні на вигляд, але все ж таки атракціони. Та справа в іншому. Бояться люди ось цього дерева, що доволі масштабно нависає над частиною дитячого майданчика. Під час сильного вітру гілки з абрикоси летять регулярно. Саме тому тутешні мешканці прохають відповідальних звернути на це дерево свою увагу. Ми ж саме своїми силами, я вже то ні, бо я інвалід і пенсіонер. Ну красить ж немає, як навіть. І оце дивлюся з вікна, я на 9-му живу. Жінка чуть очі не повиколювала, ну просто воно ж тут не нужне. І от там гілочки, просто, я кажу, 10 хвилин потратить, це ж не то, що хто з нас стільки. Як твердить пані Олена, за безпечний відпочинок на дитячому майданчику вболіває ще з весни. Із 18 березня прошу отпилять оцю гілляку, що лягає на грибок. І от там ми вибиваємо дорожки, коври. І воно лягає. Нижні гілки попідпилювати. Прошу, прошу, прийшла смс. Кінцевий результат 30 апреля. Нема. Дзвоню знов. Дзвоню. В роботі. Та ну стільки ж у роботі. Ну ви скажіть мені конкретно, коли? Прийшла знов смс-ка. Время виповнення до якого? 1-6? Да, ну вже ж. А прийшло? 20 якогось. Червня? Так. Да. А до 1-6? Може, це до 1-7 вони мали в виду? Написано 06. Да. Що примітно, добитися кронування ще одного небезпечного зеленого насадження на подвір'ї будинку небайдужі кременчужанці не так давно таки вдалось. А ось до цієї абрикоси руки ніяк не дійдуть. Оце покронували, я 2 роки ходила, он дерево покронували. Добилась, так? Да? Добилася. Угу. Ну вони пригнали вишку, здорові дерева, а цю мелоч сказали, дзвоніть у місто для людей, і вони там, ну це не кронувати, а просто підпилять гілочки. Угу. До речі, усюди покошена буквально кілька днів тому трава, то теж частково заслуга пані Олени. Я це стояла, присутствувала мастерша була, щоб покосили на погребах. У їх оце така система. Вони, дитяча площадка, і об'ясняють, що наш двір дуже здоровий, вони не об'язані все косити. Ніхто цими погребами не користується. Хоч загорніть їх. Хоч... Ну я кажу, ну куди ж дзвонить? Ви знову воно поставляли, бачите, хазяїну, отам 1.5 метра, це да. А це покосили, спасибо. Так і доводиться вибивати благоустрою чи не кожного куточка подвір'я. 10 років назад я робила заявку. 10 років назад? Так, да, десь примерно, 10 років назад. І отам должно бути забетоніровано, а потім рубероїть. Козирьок, чи що ви маєте? Так, козирьок оцей. І той. Вони приїхали, це я точно пам'ятаю, оце зашили, а там на голу землю положили рубероїд. І це кожен рік, оце бур'ян росте, я на 9-му живу, отам стоїть калюжа, і воно ж ось розвалюється, колись на голу впаде. Оце як починається дощі, сніг, отут льод, оце не можна взятися за поручні, ну хіба це можна, це так. І однажды визвала. Вони приїхали, бур'ян вирвали. На черзі, як бачимо, ще і дороги. Місцеве частинами бездоріжжя, розповідає громада, вже відчула і на собі. За дороги я вже й мовчу, це ужас. Хіба можна оце дірки, отам жінка впала з нашого під'їзду, біля того під'їзду. Отакий синяк, ходити не могла. Ну хоча б це ж позакидати. Просто я такий чоловік небайдужий. Вболівання місцевої громади за благоустрій таки недаремне. На численні звернення щодо кронування дерева на дитячому майданчику директор управляючої компанії обіцяє врешті відреагувати. І те має бути вже незабаром. По республіканській 95 є в нас заявочка на кронування дерева, вона стояла в плані на наступний тиждень. Але я думаю, що цього тижня ми закриємо цю заявку, це звернення. А от козирьок там утече? Я нашим спеціалістам, інженерам передам обов'язково, так. Ми вже там робили один раз ремонт. Робили. Ну, якщо повторно потрібно, просто у нас заявочки не було на даний момент, але я вже фахівцям передав сьогодні або, можливо, завтра обстежать. Тож, нехай і повільними кроками, але комунальні гаразди до мешканців віддалених мікрорайонів міста таки дістаються.
І, як бачимо, чималий внесок у тому небайдужих кримчужан, які прагнуть жити комфортно і, головне, безпечно. Хто з нас у дитинстві не слухав захоплюючі казочки про лісових мешканців? Зайчика-побігайчика, вовчика-братика, лисичку-сестричку. За стосунки зайчика із вовком ми зазвичай неабияк переживали, а от кмітливості лисички просто не переставали дивуватися. Яка ж вона хитрюща та підступна, і курочку, і гусечку з курника поцупить, не гірше вправного злодюжки. Не знаємо, які казки розповідають своїм дітям мешканці села Садки, що є практично околицею Кримчука, проте оповідки про вправність лисиць цупити домашнє птаство тут знають добре. І також знають, що практично безсилі у протистоянні із хитрим звіром, якого нині надійно захищає підправлений не так давно закон. Що таке рудолихо з лісу і як із ним боротися, дізнавалася наша Тетяна Попруга, виїхавши на місце подій. Ось ліс. Ліс, який межує з нашими ділянками. Кожну ділянку прийшла лисиця, або дві, або три, або з виводком. І в кожній ділянці щонайменше один раз вона потягнула живність. Кілька тижнів тому хижаки побували і на цьому подвір'ї. Загорожу, в якій погосподарювали лисиці, чоловік вже укріпив металевою сіткою і навіть запустив туди нову живність. Адже після нічного нападу від вгодованої птиці залишилося тільки пір'я. З цього утятнику лисиця поцюпала майже все. 10 утят, елітні качки. Просинаємося, нічого нема. Попривала огорожу з двох сторін, розпатрала і потягнула. Все, нічого нема. Мого сусіда, він зараз на роботі, напад був три рази. Один раз було на його очах лисиця з лісу. Забігла його на подвір'я, схватила курку і потягнула в ліс. А потім вночі залізла в курник, потягнула півня. Меню у тутешніх лисиць різноманітне, адже тримають мешканці качок, курей, іншу птицю. Побували рудохвості практично у всіх сусідських дворах. Я живу теж на цій вулиці, от мій дім рядом. У мене індюшата, і я теж. Ну, я не знала тоді, що це лисиця. Теж посла своїх індюшат і не стала одною. Я спустилась в ліс, смотрю, валяються пір'я. А це вже у сусіда моєго, він увидів, що лисиця серед біла дня к нему зайшла. Хорошо гуси почали кричати, і всі ми увидели, що к нам ходить лисиця серед біла дня. Це кожен день вже всі насторожі, вже всі засоби ми применяємо, і шарики вішаємо, і свет включаємо. Ми ж не знаємо, як з нею боротися. Лисиці – це дуже болюча проблема не тільки у нас, а практично усього населення нашого села. Я знаю багато випадків на цю сторону і на сторону Плавнів, що лисиці приходять. І зараз мисливці зв'язані по рукам і ногам. Проти лисиць зараз, як такої боротьби, ми не можемо вести. Володимир – мисливець зі стажем і експерт з мисливських собак. Як пояснює, раніше лисицю дозволяли добувати навіть в несезон, але тепер законодавство змінилося. І навіть якщо ми в несезоння зможемо, не дай Бог, добу цю лисицю, це уголовно наказуємо. Розумієте? А тут лисиці завжди дуже багато було. Тут ліс, проваля для лисиці, тут дуже сприятливі умови для виживання. В даний період не і зараз йдуть виводки, тобто малі щенята, і вона, не дивлячись ні на що, йде в двори. Лисиця, вона дуже з великою швидкістю може розповсюджуватися. У неї тут фактично немає природних ворогів. Знаєте, і якщо її не коригувати її кількість, то вона дуже швидко. В полях мишей немає, а миші – це основний корм для лисиці. Вони зараз йдуть, шукають собі, як би сказати, виживання, їсти їм треба щось. А що їсти, якщо її шукати, ту мишку одну, якщо вона зайшла ось у подвір'я, взяла курочку, їй хватить на певний час прокормитися. За міграцією диких тварин слідкують і в товаристві мисливців та рибалок. Анатолій Коваленко констатує, лисиці все частіше перебираються поближче до людей. Якщо раніше в основному вибирала територію мисливських гідь, а це за межами населених пунктів,
то, будучи дуже розумною твариною, яка пристосовується до навколишнього природного існування, то зараз вона обирає дуже часто територію населених пунктів, територію 200-метрової зони, територію кладовищ. Щодо полювання, то очільник УТМР пояснює, якщо раніше дійсно законодавство дозволяло фахівцям УТМР відстрілювати лисицю практично протягом усього року, то нині ситуація змінилася. Відкоригували текст закону про захист тварин від жорстокого поводження. Там прописано чітко, що заборонено добування тварин, які виводять потомство і виховують потомство. Це виходить, що з кінця лютого і до серпня місяця їх добувати нам заборонено. А незаконне добування, воно тягне за собою певні правові наслідки. Адміністративну чи кримінальну відповідальність. А ще полювання, як і раніше, заборонено на території населених пунктів та у 200-метровій зоні від будівель, де можуть знаходитися люди. Для хижаків ця територія стала ледь не заповідником. Вони там успішно, як на території заповідників розмножуються і потім переходять на вільні території, тобто мисливські гіддя, де ми одних хижаків відстрілюємо під час сезону, і на їх місце, на територію, яка звільнилася, приходять інші. Саме тому популяцію рудохвостих намагаються регулювати безпосередньо у сезон полювання. Але робити це можуть тільки у мисливських угіддях. За попередній рік відстріляно за сезон 160 лисиць, раніше було 198, і максимальна кількість, це була декілька років, десь під 500 лисиць. Під час сезону полювання ми завжди приділяємо більше уваги тій території, яка знаходиться десь недалеко від населених пунктів. Розуміючи те, що якщо на цій території залишаться лисиці, то в першу чергу вони влітку і навесні підуть у населений пункт, який знаходиться поблизу. Сезон полювання на пернату дичину має у нас розпочатися 1 серпня. Відповідно, з 1 серпня почнеться рух в цьому напрямку. І це терміни, коли дозволено добувати всіх хижаків. Схоже, єдине, що залишається Садківській громаді, то ховати свійську птицю за міцними огорожами, щепити господарство і чекати старту сезону полювання, коли у довколишні ліси зможуть прийти мисливці. Ми плануємо зібрати інформацію від потерпілих всіх. Це вже оговорено практично, вже процентів 80. Пишемо, який урон було на якому подвір'ї нанесено, так, і письмово будемо звертатися в нашу селищну раду з проханням надати нам допомогу в законний спосіб. Це була історія перша про нашестя лисиць на людські домівки, і абсолютно зрозуміло, що є і другий бік проблеми – небезпека сказу для тварин і людей. Бо саме лисиці є найбільш знаними його переносниками. Ще кілька років тому ветеринари і щепили домашніх тварин по районах, і єгарі медпрепарати у лісі розкладали. Навіть з неба розкидували по лісах вакцину. Що ж тепер? Про це ми дізнавалися теж і розповімо вже завтра о 20:40, як завжди, не пропустіть. У вихідні, означені святом Днем Конституції, Товариство «Просвіта» подарувало групі містян справжнє свято – патріотизму і усвідомлення свого козацького родоводу. Великий автобус із просвітянами взяв курс на Чигирин та Холодний Яр. Туди, де віками панував дух свободи та незалежності, відвідала історичні місцини і наша Анна Плаксій. Як берегти історію рідного краю? А можна по-всякому. Ось, приміром, під навісом величезного павільйону залишки фундаменту однієї з башт часів Богдана Хмельницького. На білках пташиних яєць, зібраних малечею у тутешніх лісах, сотні років трималося з-поміж іншого це каміння. З 1616-го згадується у літописах цей маєток. І вже яке за рахунком покоління українців приїздять сюди за розумінням своєї автентичності.
Це каміння брали на відбудову Свято-Троїцького монастиря, Мотронинського монастиря. Якщо простежити географію цих звідки, то це з усієї Європи. А от і оспівана Суботівська церква, та сама, з нашої 5-гривневої купюри. Пам'ятаєте, стоїть у селі Суботові на горі Високій домовина України, широка, глибока. Саме тут, у своєму маєтку, у Іллінській церкві, і був колись похований сам Богдан Хмельницький. Містечко Чигирин тепер свято зберігає історію столиці козацької держави і резиденцію легендарного гетьмана. Сильні енергетично, що називається, намолені місця, адже тільки уявити, Мотринський монастир у селищі Мельники, заснований на місці ще Скіфського городища, і пам'ятає, як руйнувала його орда хана Батия у 1240-му. А ось церква останнього кошового атамана Петра Калнишевського. У ній свій дух. Вона вражає неперевершеними дерев'яними вензелями оздоблення. Цю унікальну людину вже майже 80-річним старцем зіслали на Соловки і ще чверть століття тримали практично замурованим у кам'яному мішку. Він дожив до 113 років, побачивши волю тільки наприкінці життя. Проте тільки соловецьке каміння повернулося із тих країв до козацьких земель. Ну а вже сам так званий Холодний Яр з реліктовими лісами площею близько 7 тисяч гектарів – то воістину дивне місце за кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів, загальною кількістю понад 150 найменувань. Гайдамацьке озеро, де святили зброю. Унікальні дуби, крона яких починається на рівні 25 і вище метрів. Дві третини таких, що їх нараховують загалом у Європі, зростають саме тут. Близько 200 їх охороняє держава. Ну і, звичайно, найголовніший і найвідоміший в Україні дуб Максима Залізняка, якому вже за 1100 років, під шатром якого збирали повстання, відпочивали і радились отамани Холодного Яру, сам Хмельницький, сам Шевченко тощо. Торкнутися живої історії і повернутися сюди ще раз, закликає екскурсовод Ганна Капустян. Слава Богу, те, що є в нас Холодний Яр, і ми починали нашу мандрівку з того, що із слів Нестора Махна, що після головний меседж такий, що після себе залишити добрий слід, щоб спогади про тебе залишилися, залишити після себе добру пам'ять. І цьому нам допомагає якраз Холодний Яр. Отже, хто хоч раз побував в Холодному Яру, той іще не один раз буде його сюди душа потребувати повернутися назад. Отже, я всім цього вам бажаю. Тож, не востаннє, разом із товариством «Просвіта» говоримо про краї козацькі. Не востаннє згадуємо цю славетну історію і завжди шануємо наших славних, таких волелюбних і хоробрих у своїй боротьбі за незалежність рідної землі предків. Маємо бути гідними їх. Це був останній матеріал сьогоднішнього випуску. Крапку поставить прогноз погоди на завтра. Усім сонячного настрою та позитивних думок. До зустрічі. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». У четвер, 2 липня, значна частина країни опиниться під впливом антициклону. Тому буде багато сонця і купчастих хмар. Локальні дощі з грозами пройдуть на заході країни, а також місцями в Луганській, Донецькій, Запорізькій областях і в Криму. 2 липня на заході країни у Львові ранок розпочнеться з хмарної погоди. Але сонячні промені час від часу з'являтимуться на небі. Тут без опадів термометри зафіксують від 18 до 28 градусів тепла. На півночі країни, саме у Києві, від ранку до вечора спостерігатимемо сонячну погоду. Температура повітря коливатиметься в межах від 18 до 30 тепла. За будь-якої погоди смакуйте натуральну продукцію торгової марки «Зарох». Молоко, сметану, йогурт, сир та масло. Спробуйте та відчуйте користь справжнього смаку, адже вся продукція виготовлена з молока власних ферм «Зарох» для тих, хто цінує якість. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі від ранку небо буде чистим. Триматиметься ясна погода. Опади синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від 21 до 29 градусів тепла.
І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опади також малоймовірні. Термометри зафіксують від 17 до 29 градусів з позначкою «плюс». У центрі країни, а саме у Полтаві, утримуватиметься хмарне небо, але сонячні промені радуватимуть своєю присутністю. Тут – без опадів. На стовпчиках термометрів має бути від плюс 18 до плюс 31. Чиста вода – один з найважливіших факторів нашого здоров'я. А де брати чисту воду – запитайте у експертів магазину «Акваторія». Вибирайте фільтр правильно. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія». Чиста вода для кожної сім'ї. Далі про синоптичні реалії на 2 липня у Кременчуці. Ранок знову зустріне нас сонячними променями. На термометрах побачимо плюс 19. Вдень повітря прогріється до позначки плюс 32. І хоча хмари на деякий час заполонять небо, вечір, обіцяють синоптики, буде ясним та безхмарним з максимальною позначкою плюс 26.